Чкаловому закінчується реконструкція дитячого садка. Будівельники утеплили заклад, зробили кольоровий фасад, а всередині продовжують оздоблювати стіни. Про це розповіли у Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Директор дошкільного закладу Тетяна Шевченко розповідає, у селі багато дітей і не всі можуть потрапити у садочок. Тому малюки починають туди ходити тільки з 3 років. Через це вся громада очікує завершення будівництва. Там будуть можливості навчання для діток, відкриють музичний клас. Цього найбільше чекає Тетяна Шевченко. Групи світлі, спальні світлі і харчоблок, дійсно настоящий харчоблок, де поділено, як кажуть, на зони, де і сира продукція, готова продукція. Староста сіл Чкалове та Південне Олександр Кривицький каже, садочок почали будувати у 90-х роках минулого століття, та потім його так і не відкрили. Пустував 3 десятиліття. Тепер староста впевнений, все зміниться на краще. Зможуть відвідати як діти села Чкалова, хто буде підвозити, є у нас шкільні автобуси, які зможуть підвозити діточок сюди з інших сел громади. Садок відкритий для всіх дітей, навіть для жителів міста. Підрядники працюють у пришвидшеному темпі. Встановили двері, підвіконня, сантехніку, поклали плитку. Також облаштують ігрову зону з бесідкою. Для кожної групи окремо. Там вихованці матимуть змогу грати та відпочивати. Також з'являться гойдалки і штучне газонне покриття. Перетворюємо з занехайної будівлі у селищі Чкалове новий сучасний садочок, і наймолодші мешканці Дніпропетровщини зможуть отримувати від держави якісні послуги. Крім цього, передбачили харчоблок з їдальнею, приміщення для зберігання продуктів, пральню. Тепло постачатиме твердопаливна котельня, яку найближчим часом встановлять підрядники, облаштують спальні та входи у заклад для кожної з 4 груп – від наймолодшої до найстаршої. По закінченню реконструкції заклад зможе прийняти 80 дітлахів.